Сьогодні, 20 серпня, відбулося засідання 25-ї сесії Мукачівської районної ради 7-го скликання. Традиційно засідання розпочали із державного гімну. Депутати розглянули близько 10 питань, майже усі рішення прийняли одноголосно. Взяти за основу. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Дискусію у залі викликало питання, пов'язане з внесенням змін до програми будівництва капітального поточного ремонту, реконструкції та утримання доріг. Їдеш по тій дорозі, де зняли 2 кілометри, по нашим міркам, більш-менш нормальна дорога. А ти не можеш проїхати. Прийнято було рішення на рівні держави передати всі місцеві дороги і обласні, і районні у обласну адміністрацію. Там створили зараз державне підприємство місцевих автомобільних доріг. Напишемо звернення, щоб нам роз'яснили, сказали. Розумієте? Дискутували депутати із приводу інших питань. Можливо, досліджуючої районної ради Іван Петрович, під'їзду до села Ділок, де великий нахил, значить, підйому немає. Звідти буде за прогнозами їхати від 20 до 25 дітей у стані спеціальної освітньої школи. Просто-напросто канави серед дороги вимило дощами. Ну, я не думаю, що буде проще, якщо, не дай Бог, автобуси з дітьми це перевели. Ну, звичайно, кожен депутат, він є представником тої чи іншої громади і просить виділення тих чи інших коштів. І тому десь ця дискусія йшла на дороги, там просять і так далі, на інші питання. За словами Івана Михайла, всі пропозиції, які були подані депутатами сільських та селищних рад сьогодні, районні обранці першочергово розглянуть вже під час наступного засідання сесії, яке повинно відбутися у вересні.